Росія продовжує ганебно брехати під час засідання Радбезу ООН, що вона б'є не по лікарнях, а по воєнних об'єктах. Насправді, звісно, ніхто і не вірить. Ще й про те, що буцімто це українські антиракети якісь збивають не там її прицільно послані на наші голови, голови наших дітей, смертоносні ракети, але ми розвінчуємо всі ці міфи. А між тим, президент України Володимир Зеленський вкотре закликає, аби боротися з російськими ракетами, аби боротися з російськими кабами. Дайте одне, дайте дозвіл бити по території Російської Федерації, якраз по воєнних законних цілях, по аеродромах, звідки все це підіймається і летить по наших головах. Ось про це все не тільки будемо говорити упродовж найближчої години. Мене звати Ірина Узлова, і це прямий ефір 24-го каналу. Дякую, друзі, що обираєте і долучаєтеся. Путін навмисно вдарив по Охматдиту. Це його сигнал світові. Про це говорить президент України Володимир Зеленський. Він переконаний, що ракетним ударом по Охматдиту та інших цивільних об'єктах Путін послав сигнал світові, що він діятиме саме в такий спосіб. Про це наш президент заявив під час виступу в інституті Рейгана у Вашингтоні. У відповідь на питання ведучого щодо удару Російської Федерації по Охматдиту та інших медичних закладах, глава держави підкреслив, що це була навмисна атака не по військовому об'єкту. І ракета не була збита з курсу, вона летіла точно на лікарню. І це далеко не вперше, додав український лідер, коли ведучий запитав, чи міг Путін мати на меті завдати такого удару напередодні саміту НАТО. Зеленський відповів ствердно: так, це і був його такий сигнал світові, всім народам. Це сигнал країнам НАТО, всім нашим союзникам, що він і далі буде діяти саме в такий спосіб. Це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже-дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. Ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього дуже сильно. Бо справді він, мені здається, я не знаю, в цей момент мені здається, він щось п'є. Він не думає, для нього не важливо, що відбувається в Україні. Атака була, в чому трагедія, що це не була атака на військовий об'єкт чи щось подібне, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла, і це не вперше. Ось чому є такі емоції. Чи ви думаєте, що це мало на меті нанести удар напередодні саміту НАТО? Так, це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Він, напевно, він нічого і не п'є, а йому би не завадило навіть. Ну або дійсно вживає такі препарати, які дозволяють Путіну бити по лікарнях дитячих і при цьому навіть не відчувати нічого, просто нічого. Він б'є просто, бо так хоче. Він нищить нас, бо просто це його мета. Маразм небенці тим часом міцнішає. Постпред Російської терористичної федерації при ООН Василь Небензя назвав виступи представників-членів Радбезу ООН, які і бачать, і визнають, і підтверджують фактами те, що саме Путін гатив саме по дитячій онкологічній лікарні Охматдит. На думку Небензі, це дива словесної еквілібристики, а не реальність. Він заявив, що це нібито ракета Збройних сил України, начебто збилася з курсу і влетіла в будівлю дитячого корпусу. Він також заявив, що нібито, цитую, Банкова, тобто офіс нашого президента, спустили всім темник публікувати та розганяти лише тему дитячої лікарні Охматдит для того, щоб відволікти увагу від інших прильотів, для того, щоб, каже Небенця, буцімто намагатися підняти бойовий дух армії, влагодити питання мобілізації та народу на основі ненависті до супротивника. При цьому Небенця заявив, що нібито отримав інформацію, яку за гарячими слідами публікували якісь українські телеграм-канали. Чергову брехню, яку Росія подає і згодовує світу, не знаю вже на що сподіваючись, бо світ це не їсть. Він уже на антиросійській дієті. Давайте почуємо, що каже Небенця. Вони не бачили ті розбори, від того, що відбулося, з яких чітко видно, що це була ракета українського ППО. І звідси дива словесної еквілібристики, яку ми чуємо від західних представників членів Радбезу ООН, які намагаються виправдати київський режим. Для нас це засідання, це можливість розповісти правду про те, що відбулося.
Але правда, як відомо, наших західних колег не цікавить. Вони в кращих традиціях. Ми бачили провокації в Бучі та Маріупольську лікарню. Банкова, тобто офіс президента, спустили всім темник публікувати та розганяти лише дитячу лікарню Охмандит для того, щоб відволікти увагу від інших прильотів, а там дуже цікаві об'єкти. І люди могли поставити запитання владі, чому, власне, військові об'єкти сусідствують із житловими будинками та лікарнями. Б. Намагатися підняти бойовий дух армії та народу на основі ненависті до супротивника. Це ракета ЗСУ, вона збилася з курсу і влетіла в будівлю дитячого корпусу. Західні засоби ППО також часто помиляються. Найімовірніше, у повітрі вона втратила ціль та захопила тепловий сигнал лікарні, сплутавши цілі. Так само було тоді, коли ППО ЗСУ вдарило по Польщі і в трактору, і вбило поляків. Від ракети Х-101 було б набагато більше шкоди, ніж було насправді. Тільки забув він додати, а ще, як казав Пісков, антиракета. Да? От чому ж він не використовує їхній новий термін? Насправді, якраз ракета Х-101, виготовлена російськими вбивцями, яка й була послана прицільно, що доводять уже тисячі аргументів, фото, відеодоказів, знайдених уламків, знайдених відеотраєкторій польоту цієї ракети. Вона, її бойова частина важить 400 кілограм, а ракети від ЗРК НАСАМ з 20 разів менше. Тому саме вони і не могли спричинити такої шкоди. Німбензі ще каже, що це Нідерланди, буцімто винні, виявляється, вони поставляли антиракети, як вони кажуть, та, і від них чекає відповіді. Ось так. Це насправді дива, не словесної еквілібристики, а правдивого ось такого чергової брехні всьому світу і представляє Небензі. Вже ніхто не дивується, я думаю, цьому. Ну, а тим часом ніхто, правда, і не реагує на це все. Ще знаєте, чому він ось так довго говорить і слово всім надає, а тому що зараз неможливо в це повірити, але це факт. Причому вже не вперше, бо таке було і в квітні 2023 року, відбувається зараз, в липні року 2024-го, на третьому році повномасштабної війни, на 11-му році війни, яку розв'язала Росія. Росія-вбивця головує на засіданні Радбезу ООН. Головує. Оскільки вона взяла на себе одномісячне головування з 1 липня, і Нібєнця перед тим, як передавав слово Сергію Кислиці, нашому постпреду при ООН, казав ще, що він, в принципі, немає нічого проти, щоб Україна виступала на Радбезі ООН із своїми зверненнями. Це просто жах взагалі, що Росія, незаконно сівши, просто змінивши табличку з Радянського Союзу на Russian Terrorist Federation, сіла і сидить в Радбезі ООН, ніяким чином не маючи на те навіть легального права. Але водночас при цьому механізми її виключення занадто складні. Але, можливо, просто політично і мисленнєво, щоб вона там не сиділа і духу її терористичного не було. Росія раніше також заперечувала фактично одразу, хоча не всі. Деякі їхні воєнкори пишалися цим і казали, що треба повторити просто таки одразу, коли сотні українських дітей, онкохворих, зі своїми батьками стояли під стінами вже зруйнованого Охмадиту, чекаючи на огляд лікарів і евакуацію, переміщення, передислокацію в більш безпечні медичні заклади в столиці і за кордону. Вони писали, отам в них є Алекс Паркер Ретернс, і не лише, що бачите цю чергу, от би по ній влупити. Тобто вони визнавали, що це вони, потім почали давати відкат, розуміючи, що реакція світу, ніхто не поведеться на їхню брехню і буде принаймні занадто осудлива. Навіть Нарендра Моді, як ми побачили, який перебував саме 8 і 9 липня в Російській терористичній федерації, на жаль, але факт з візитом, скасував фінальний раунд перемовин і ось поставив такий акорд ганьби для Путіна, сказавши, що неважливо якого масштабу конфлікт, неважливо яка війна, неприпустимо, аби вбивали мирних людей, мирних дітей. І від цього, сказав Нарендра Моді, таки сказав він це і заявив, просто таки вибухає серце, а в Путіна при цих словах вибухало обличчя, тому що він сидів і було видно, що він зрозумів, що і Нарендра Моді, хоч він і в Москві, хоч він і не розвернувся, хоч він і не скасував свій візит, але тим не менше він продемонстрував і світу, і Путіну ось таке його справжнє нелюдське нелице. Росія потім стала одразу заперечувати, звісно, що вона обстріляла лікарню Охмади зранку 8 липня. В Міністерстві агресії Російської Федерації Білоусова заявляли, що завдали високоточного удару по об'єктах військової промислової
промисловості України, виявляється, та ще й авіабаза Збройних сил України, то я скажу, як людина, яка з 16 років живе в українській столиці, і, зокрема, в районі Лук'янівки, що жодних авіабаз там немає і ними навіть не пахне. За версією росіян, цивільні об'єкти в Києві постраждали нібито виключно через роботу української ППО. Звісно, ну що ж, це ж на загал страждає їхнє населення від роботи їхньої ППО. Вони просто завжди дзеркалять свої воєнні злочини не тільки, але навіть незважаючи на те, що вони самі своїми шкавами, бомбами, своїми ракетами ППО вбивають їхнє населення, це їхні справи. Путін же ж і так, а вже поклавши майже 600 тисяч росіян на нашому фронті, він просто так чистить ще й своє населення. Але брехати і дзеркалити ось таку варіацію на свій прямий прицільний обстріл української лікарні, ой, не варто. Російські телеграм-канали намагалися применшити наслідки руйнувань, відзначавши, що дефекти фасаду лише були з характерними слідами та шрапнелі та розбитим склом. При цьому на місці події знайшли уламки корпуса саме задньої частини саме російської ракети Х-101 серійним номером та частину руля цієї ж ракети. Нам про це повідомляли в Службі безпеці України і ОСІНТ, досліджувачі, і не тільки. Очільник Охмадиту на Радбезі ООН сказав, що це фактично поза межами людяності. Гендиректор Київської дитячої лікарні Охмадит Володимир Жовнір також виступив онлайн на засіданні Радбезу ООН і повідомив, що в момент російської атаки на лікарню 8 липня всередині перебували понад 600 пацієнтів і майже стільки ж працівників. Проводились 3 складні операції. За його словами, поранені 300 людей, з них 8 діти. Двоє дорослих загинули, одна з них – молода лікарка з Львівщини, сирота. Пошкоджені 24 відділення, близько 600 пацієнтів довелося перевести в інші медичні заклади, серед них і ті, що потребують невідкладної допомоги та лікування. Директор Охмадиту пояснив, що ця атака матиме довгострокові наслідки, у пацієнтів не буде належної допомоги і спеціалізовані послуги лікарні з високоякісним обладнанням не будуть надаватися в найближчому майбутньому. У нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування дітей. Отже, ця атака, направду, завдала серйозної шкоди і ще довго ми будемо відчувати її наслідки. Люди, які там перебували, відчуватимуть наслідки ще довгий час, сказав Жовнір. Сергій Кислиця, наш поспред України при ООН, заявив, просто забазував: Росія вбиває українських дітей і тих, яких не може викрасти, тих вбиває. Росія намагається фізично знищити українських дітей, яких не може викрасти і перевиховати. Про це заявив на засіданні Радбез ООН постійний представник України Сергій Кислиця. Ракетний удар Росії по дитячій лікарні Охмадиту Києві, за його словами, демонструє глибоку зневагу Російської Федерації до будь-яких мирних ініціатив, незалежно від їхнього походження. У кріслі голови цього засідання сидить представник злочинного режиму. І ви знаєте, це вже традиція, що саме представники цієї країни беруть участь у таких злочинних діях. І цього разу це не виняток. І голова, який сидить перед нами, він уже просякнутий кров'ю. Вчора Російська Федерація умисно атакувала найбільш вразливих та беззахисних людей у будь-якому суспільстві, дітей із раком. Учора Росія знову продемонструвала свою викривлену версію співчуття дітям, атакувавши Охмадит ракетою Х-101. Путін використав свою звичайну тактику заперечення реальності і поклав відповідальність на українські сили противітряної оборони. І з огляду на те, що ми побачили, і на те, що побачили жертви, ми можемо засвідчити, що це не так. Вони навіть не ховають, що вони навмисно атакують лікарні. Це, власне, те, що росіяни робили у Сирії з 2015 року. У квітні 2016, наприклад, вони атакували основний заклад охорони здоров'я у місті Алеппо. Атака на дитячу лікарню. Це
Демонстрація, чітка демонстрація небажання брати участь у будь-яких мирних переговорах. Російська деградація демонструє, що вони абсолютно не бояться чинити злочини, які можуть підірвати будь-які потенційні мирні переговори, навіть з боку країн, які могли б її підтримати. Раз Росія ще як рак, але тільки гірше. Вона продовжує знищувати все довкола. Та ось така гнійна пухлина на мапі світу, яка хоче ще й цю мапу перекроїти своєю хворобою в усіх сенсах цього слова. Представниця США Лінда Грінфілд наголосила, що атака 8 липня – це не якийсь окремий інцидент також. І згадала вона вже не лише сирійський досвід, не лише бомбіжки Алепо, а й вже український досвід. Ті бомбардування, які Путін розпочав спочатку свого повномасштабного вторгнення, фактично мало чи не килимові по нашій землі. Нагадала представниця США при ООН, що в березні 2022 року удар Росії знищив лікарню і пологовий будинок в Маріуполі, а потім був і заклад в Дніпрі, і не тільки. Я можу продовжувати ще довго, але такі факти. По всій країні сотні дітей були вбиті, ще більше поранені, і мільйони залишили свої домівки через атаку Росії. Багатьох Росія примусово депортувала, вивезла, аби вони втратили свою ідентичність. Коли Путін оголосив свій план миру, я назвала його тим, чим він є. Чергова спроба примусити Україну до миру під дулом зброї. І якщо хтось сумнівається, атака на лікарню ще раз показує, що Путіна не цікавить мир. Сполучені Штати покладають відповідальність за ракетний удар по дитячій клініці Охмадит винятково на Росію. Про це заявила і тимчасово повірена у справах США вже при ОБСЄ Кетрін Брукер під час спеціального засідання постійної ради цієї організації, яке теж відбулося напередодні, яке теж було присвячено ракетній атаці Російської Федерації на Україну 8 липня. Брукер наголосила, цей обстріл є ще одним прикладом того, як Росія загрожує всій європейській безпеці. Київська лікарня «Охмадит» – одна з двох пошкоджених у понеділок, є найбільшою онкологічною установою в Україні, де лікуються найбільш хворі діти країни. Постраждали пацієнти та персонал. При цьому персонал та батьки були змушені евакуювати хворих дітей. В іншій лікарні внаслідок атаки загинули четверо і троє отримали поранення. Ми найрішучішим чином засуджуємо цей напад і покладаємо відповідальність за нього виключно на Росію. Протягом своєї жорстокої агресивної війни Росія демонструє повну зневагу до людського життя. Цього тижня лідери НАТО оголосять про значну подальшу підтримку України, в тому числі щодо посилення української протиповітряної оборони. Останній напад Росії підкреслює важливість підтримки здатності України до самозахисту. Ракетним ударом по дитячій лікарні «Охмадит» у Києві Росія знову нагадала світу, її жорстокість не має меж. Про це заявила тимчасово виконувачка обов'язків постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні Вікторія Кувшинникова теж під час спеціального засідання постійної ради ОБСЄ, присвяченого ракетній атаці РФ на Україну 8 липня. Давайте її і почуємо. Буквально на нашій останній зустрічі було сказано, що російська делегація досягла нового морального мінімуму, намагаючись відбілити викрадення дітей. Однак Росія вирішила нагадати, що її жорстокість не має меж. Атакою на київську лікарню «Охмадит» – найбільший дитячий центр в Україні. Лікарня – це концентрація болю і надії, страждань і боротьби за життя, тому Росія навряд чи могла обрати більш символічну мішень для свого терору. Москва навряд чи могла вигадати більш болісні тортури, ніж заподіяння страждань і без того прикутим до ліжка дітям, які борються з жахливими хворобами. І оскільки Москва вже почала генерувати фейки про цю атаку, слід зазначити, що пізніше того ж дня у Києві було пошкоджено ще одну приватну лікарню. Загинуло 7 людей. Це суворе нагадування про те, що Росія навмисно обирає мішенню медичні заклади та цивільну інфраструктуру. Ця атака на Охмадит є також суворим нагадуванням про те, що російській державі-агресорці не місце в ОБСЄ. Водночас напад на Охмадит вкотре показав справжнє обличчя Росії. Це справжня відповідь Володимира Путіна на всі мирні місії та пропозиції. А тим, хто виступає за компроміс з агресором і намагається відтворювати наративи агресора, варто відповісти на дуже просте запитання. Яка дитяча лікарня і де буде наступною мішенню для іншого потенційного агресора?
Докази свідчать про відповідальність Росії, це каже представник Словенії у Радбезі. Представник Франції Ніколя де Рів'єр закликав ООН та інші міжнародні організації брати участь активно в документуванні воєнних злочинів Російської Федерації для притягнення винних до відповідальності. Ми будемо підтримувати Україну, скільки це буде потрібно. Будемо підтримувати гуманітарну діяльність. У 2024 році ми будемо надавати гроші на відновлення освіти, водопостачання, розмінування. Ми закликаємо Росію до виведення своїх військ з території України, як уже було вирішено міжнародним судом, каже представник Франції в Радбезі ООН. Жодна дитина не повинна рости під загрозою ракетних ударів. Жодна дитина не має гинути під завалами лікарні, адже це має бути безпечне місце для одужання. Кожна дитина повинна мати змогу вести безпечне життя і повертатися до нормального існування. Це говорить вже представниця Швейцарії Паскаль Берісвіль. Щоб це було можливо, Росія має закінчити свою збройну агресію і відкликати свої війська з території України, додає вона. Представник Словенії Самуель Збогар наголосив, що не можна звинувачувати в ударі по дитячій лікарні протиповітряну оборону – це аномально, і докази свідчать про інше, про цілковиту відповідальність Росії. Ми не повинні втрачати загальну картину того, що відбулося загалом. Те, що відбулося 8 липня – це лише вершина айсберга. За останні кілька місяців відбулися численні атаки на інфраструктуру охорони здоров'я, сказав він. Це новий рівень. Це показує відсутність навіть базової гуманності. Росія продовжує бити прицільно по цивільній інфраструктурі по всій Україні. Ми ще раз підкреслюємо, що збройне вторгнення Росії в Україну і анексія українських територій – це серйозне порушення статуту ООН і міжнародного права, заявив представник Республіки Корея Хван Чуткук. Представниця Великої Британії Барбара Вудвард заявила, що свідомо, спрямовуючи атаки проти цивільних та цивільних людей і цивільних об'єктів, Росія чинить воєнні злочини. Вона додала, що починаючи з 23 лютого 2022 року Росія багато разів порушувала і міжнародне право, і статут ООН. Нагадаю, в Радбезі якого вона зараз головує. Поведінка Росії – це сором для Ради безпеки. Особливо це стосується часу, коли Росія займає крісло голови. З нашого боку Об'єднане Королівство разом із нашими партнерами буде продовжувати дбати про те, щоб Україна могла захищатися проти цих варварських дій. І, як було зазначено в Одесі на цих вихідних, Україна отримає нову допомогу на користь своєї оборони, сказала Вудворд. За звітами від 2023 року було підтверджено вбивство щонайменше 80 дітей, завдання шкоди 362 дітям. Також є свідчення, що понад 160 шкіл і лікарень зазнали шкоди. Ці цифри не відображають повного масштабу впливу на дітей. Ми маємо не забувати про викрадення дітей на окупованих територіях. Вони мають бути вдома та мають бути повернені своїм рідним якомога швидше. Це наголошує на цьому представник Японії Шіно Міцуко. А представник Китаю в Радбезі ООН під час свого виступу заявив, що сторони мають піти на поступки одна одній і поговорити, розпочати переговори. Заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан заявив, що під час зустрічі з міжнародними лідерами китайська сторона підкреслила, що мир в інтересах усіх сторін, а пріоритетом є деескалація ситуації шляхом дотримання принципів непоширення зони бойових дій, непоширення інтенсивності війни. Головним є деескалація ситуації шляхом дотримання принципів непоширення зони бойових дій, непоширення інтенсивності бойових дій. Були заклики до міжнародної спільноти створити умови для переговорів і діалогу між сторонами. І нехай усі країни роблять свій позитивний вклад у те, щоб цей конфлікт припинився. Китай завжди наголошував, що суверенітет і територіальна цілісність усіх країн має бути дотримана. Ми маємо дотримуватися основних принципів статуту ООН, і усі легітимні труднощі країн мають бути розглянуті із наданням відповідної допомоги. При цьому речник МЗС КНР Лін Цзянь напередодні, нагадаю, фактично ніяк не відреагував на уточнення журналіста, чи може китайська сторона засудити удар Росії по дитячій лікарні і висловити співчуття рідним жертв. Нічого з цього ми не почули, почули наступне. Позиція Китаю з українського питання послідовна і чітка. Всі сторони мають відповідально сприяти охолодженню ситуації та створювати умови для якнайшвидшого припинення вогню і політичного врегулювання кризи, відповів Лін. Також він вчергове повторив тезу Пекіна про важливість дотримання трьох принципів для деескалації – не допускати розширення бойових дій, уникати їх ескалації та запобігати залученню в конфлікт інших держав. За оцінками тієї ж Організації Об'єднаних Націй, вони говорять, що існує висока ймовірність, теж недосконале, м'яко кажучи, формулювання, але хоч щось того, що дитяча лікарня в Києві зазнала прямого влучання російської ракети. А ми маємо низку доказів, фактів і аргументів,
задокументованих, відзнятих і проаналізованих, що це не з високою вірогідністю, а достеменно на 1001% була саме російська ракета. Як цьому запобігти в подальшому? Що повинен світ, окрім ось цих гучних слів, про які я розповідала півгодини, і застережень, та й той не від всіх, зробити? І як вплине на хід російсько-української війни, все-таки, як уже ж має той саміт НАТО, який другу добу триває у американському Вашингтоні? Будемо говорити з гостем нашого ефіру за секунду. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», зараз долучається до нашого ефіру, за що ми дуже вдячні йому. Пане Олександре, вітаю вас, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю. Напередодні ми почули від президента США Джо Байдена, що ми отримуємо системи ППО і не тільки, мільйони боєприпасів. Непогані слова, непогані запевнення і потрібні системи. Шкода, що знову, напевно, трохи запізненням, м'яко кажучи. А чи отримаємо ми, пане Олександре, і ті дозволи бити по аеродромах Російської Федерації, зокрема по Енгельсу, по Шайковці, звідки запускалися чергові криваві ракети на наші голови, на дитячу онкологічну лікарню? І що для цього ще треба зробити ворогу чи сказати нам? Якщо ми говоримо про Шайковку, то в принципі в нас є можливість використання західної зброї по цьому аеродрому, де розміщуються переважно літаки Ту-22М3, стратегічні ракетоносці-бомбардувальники, які використовують ракети Х-22, які були 8 липня використані по Слов'яно-Краматорській агломерації. Але досягнути Шайковки можливо тільки ракетами «Атакамс». І якщо ми говоримо саме про західні зразки озброєння, і ми повинні отримати дозвіл на використання атакамсів на повну їх потужність, тактико-технічні характеристики 300 кілометрів, тобто на таку відстань. Що ж до Енгельса, то до Енгельса ми не дотягнемось ракетами атакамс. Енгельс знаходиться приблизно в 800 кілометрах від кордону з Україною. Це не зона впливу атакамс, і скажу навіть так, жодна західна зброя, яку нам можуть передати, не дотягнеться більше, ніж на 300 кілометрів. Тому що вся ракетна зброя, яку передають Україні, вона підпадає під вимоги, міжнародні вимоги по експорту ракетного озброєння. Нам не передадуть ракету з дальністю 1000 кілометрів, чи 1500, чи там 100 500 кілометрів. Всі ракети будуть мати обмеження відстані 300 кілометрів. Тому тут навіть така порада, коли хтось з експертів починає розповідати, що у Storm Shadow чи у Атакамс є можливість бити на 500 кілометрів, на 600 кілометрів. Це мають можливість бити ці ракети, коли їх використовують ті країни, які виробляють власного виробництва, власного користування. Всі експортні модифікації, вони постачаються, така ракетна зброя, з обмеженням 300 кілометрів, тому без фантазій. І, на жаль, все, що більш ніж 300 кілометрів, знаходиться за радіусом дії, якщо ми в перспективі через, ну, це титанічна дипломатична робота повинна бути проведена, якщо отримуємо такий дозвіл, то все, що за межами 300 кілометрів в радіусі від нашого кордону, це, на жаль, вже наша проблема, як знищувати ці об'єкти, і її вирішувати нам. Нам в цьому наші партнери не допоможуть готовим якимось інструментарієм, засобом ураження. Пане Олександре, тоді відтак системи ППО, яких ми отримуємо більше за результатами і заяви, і обіцянок президента США Джо Байдена, і це фактично долучається кілька країн до його рішення і цієї обіцянки, це і є поки що виходом? Чи які ще можна механізми задіяти? Ну, частково так, але ось у чому справа. Кожного разу, коли Росія влаштовує черговий терористичний акт проти України з використанням ракетного озброєння, ми що чуємо? Ми чуємо, що нам передадуть ще більше засобів ППО. У нас буде їх так багато, у нас буде взагалі... Якщо б кожна обіцянка, якщо б кожне слово, кожна заява, вони реалізовувались максимально швидко та в повному об'ємі, як воно лунає, то, в принципі, в нас би вже давно було б сформовано в декількох областях повноцінно ешелоновану ППО. І росіяни не мали б можливість так формувати траєкторії польотів своїх ракет, щоб оминати розміщення наших систем протиповітряної оборони. Ми б могли вже б давно сформувати буфер безпеки, чи навіть, назвемо це так, стіну
стіну, яка б була б серйозною перепоною для російських ракет. Але, на жаль, обіцянки лунають набагато частіше, ніж ми отримуємо відповідний інструментарій. А тоді я запитаю, чому? Невже є брак цих систем ППО і ракет до них у наших партнерів, чи є брак політичної волі, знову ж таки, в цьому моменті? Бюрократія, політична воля, багато інших моментів, тому що, ну, окремо можемо взяти навіть якісь внутрішні питання. Тому що, ось, уявимо собі, невеличка країна, так? Така як Бельгія, як варіант. І Бельгія має намір допомогти Україні, передає там якесь озброєння, авіацію, протиповітряну оборону. Уряд прийняв відповідне рішення. І одразу виникає спротив з боку опозиції. Так. Опозиція заявляє, ми що ми робимо? Населення Бельгії, ви платили, громадяни Бельгії, ви платили податки. За ваші податки купувалися такі-то системи. А зараз їх просто так віддають Україні. Тобто вас, бельгійців, не треба захищати. І цей уряд, він злочинний. Він діє проти вас. Він витрачає ваші податки в пустоту. І ось тут проблематика вже внутрішньополітичного характеру. Цим можуть користуватися ось такі опозиційні структури в тих чи інших країнах, політичні партії. І про це дуже добре розуміє і керівництво тієї чи іншої країни. Тому вони роблять це дуже обережно. А обережність, на жаль, вона пов'язана ще й з повільністю. Тобто загально єдиного розуміння необхідності допомоги в Україні, воно зустрічає багато ось таких зовнішніх, внутрішніх, бюрократичних, політичних та інших перепон. На превеликий жаль, як очевидно, і допомога з авіацією теж зустрічає ці перепони. На календарі на сьогодні 10 липня, а на початку літа, потім на початку липня, ми чули обіцянки про те, що винищувачі F-16 з'являться в нашому небі. Ми, напевно, не бачили їх і їхньої роботи, бо вже би точно помітили, пригадується, що буквально тиждень тому моїм колегам з радіо New Voice, Роман Костенко, секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, казав, ми точно відчуємо, помітимо, коли вони відпрацюють. Поки ми цього не бачимо. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи напередодні в інституті Рейгана, сказав, що нам треба хоча б 128 винищувачів, бо Росія щодня застосовує 300 літаків проти нас, за даними нашого президента України. Каже, те, що ми чуємо 10, 20, 50, це не ті цифри, нам потрібен цілий флот. Наскільки дійсно ця перевага в 300 літаків дає і далі Росії домінування в нашому небі? І 128 – ця цифра реальна до виконання, але в яких тоді часових проміжках? Те, що російська авіація, тактична авіація, вона продовжує домінувати, так, це правда. Як для виконання повітряних задач, так і для підтримки сухопутних операцій. На жаль, особливо, якщо ми говоримо про кориговані авіаційні бомби, які продовжують залишатися величезною проблемою в утриманні наших ліній оборони, які, ну, майже руйнуються як міста, так лінії оборони, вскриваються рубежі з використанням всієї номенклатури КАБів. Починаючи від 250 кілограмових і закінчуючи трьохтонними, які вони почали використовувати досить активно. Отже, це велика проблема, це правда. Чи вирішить їх F-16? Так, F-16 – це одне з вирішень цієї проблематики. Але ми бачимо, що дійсно нам постійно обіцяють завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, вже через два місяці, але все одно будуть у вас F-16. Вже досить давно чуємо, але поки що дійсно немає їх. І 128, в принципі, це та кількість, яка може замінити потреби повітряних сил Збройних сил України, компенсувати потреби в питаннях нашої винищувальної авіації, в тому числі і ще радянських зразків. Так, це саме та кількість. Але у мене є великі сумніви, що наші партнери зможуть нам передати таку кількість авіації в якійсь, ну, хоча б середньостроковій перспективі. В них цей процес також відбувається дуже повільно, і це може зайняти декілька років. Тобто у тому та і проблематика, коли нам потрібно щось ось зараз, ось тут, вже щоб воно було та виконувало свої бойові задачі. На жаль, від наших партнерів все відбувається дуже повільно, цей процес дуже повільний.
А пане Олександре, коли нам передають от в пакетах допомоги не надто нові, але все ж таки міги, наприклад, такі літаки, які вже не використовуються на озброєнні наших країн-партнерів, вони допомагають якось компенсувати брак і затягування в часі передачі F-16? Чи вони зовсім про інше, так би мовити, для інших цілей? Ні, вони, якщо ми говоримо про Міг-29, так, вони дуже схожі зі своїм функціоналом з F-16, тільки що у F-16 більш різноманітна номенклатура озброєння, а особливо, якщо вони будуть використовуватися в тандемі з літаком дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження СААП-340, які дві одиниці ми також повинні отримати від Швеції, то фактично F-16 вони набагато краще, ніж Міг-29, використовують свої характеристики та можливості. Тому Міг-29 вони виключно зараз підтримують повітряні сили Збройних сил України в можливості використовувати авіаційну компоненту. Але використовуватись так, як будуть використовуватися F-16 в перспективі, вони ніколи не зможуть. Ну, наприклад, у Міг-29 обмежена кількість ракетного озброєння, які вони використовують, у порівнянні з F-16. І вони не використовують номенклатуру навіть протикорабельних, наприклад, ракет. Так, в цьому, звісно, мінус. Але будемо чекати, сподіватися, що пошвидше прийдуть. Про ракетне озброєння. Та номенклатура, яку росіяни задіяли зранку 8 липня, яка включала фактично мало чи не всі, звісно, не всі, але дуже багато типів ракет. Вона показує і та кількість, що в них є ще запаси. Вони продовжують виготовляти з урахуванням і західних мікрокомпонентів, елементів, на превеликий жаль. Чи все-таки, що ми маємо зараз розуміти про темпоритм і можливості ворога виробляти їхні смертоносні ракети? Вони що мають, то і використовують. Ага. От який можна зробити висновок. Вони що встигли виробити, вони те і використали. Mm-hmm. Якби в них були зовсім інші показники, то ми б бачили кожні 2-3 дні удари по 70, по 90 ракет ХАС-1-555. Як це було, наприклад, у 22-му або в 23-му роках навіть. Mm-hmm. Навіть якщо не такі масовані удари, то кожні 2-3 дні ми бачили б удари компонентою 15, 20, 25 ракет. Періодичність такого терору. Ми це бачимо? Ні. Та настільки серйозні удари комбіновані, вони собі дозволяють приблизно десь раз на місяць. Минулого разу це було 1 червня, трохи більше, ніж 50 ракет. Зараз це 8 липня вони собі дозволили. Після цього буде пауза і буде використання меншої кількості номенклатури. 5, 10, 15 ракет з періодичністю 2 дні, 5 днів, так, середній показник 2-5 днів, десь так. Але масовані удари, вони вже давно не можуть собі дозволити рівня 22-го чи 23-го року. При цьому, я нагадаю, що тоді були вони уніфіковані. Тобто, якщо вони наносили удар 70 чи 90 ракет, то це були усі ракети ХАС-1-555, як варіант. Іноді були ще ракети, там, калібри і так далі, отже, було ще більша кількість. Зараз ми що бачимо? 13 ракет ХАС-1-555, 14 калібрів і інша номенклатура. Тобто вони намагаються це все разом збирати, щоб потім наносити більш-менш такий суттєвий удар. Потім знову в них пауза, вони накопичують, і це все вказує про те, що вони дійсно виснажені станом на зараз в питаннях виробництва, і якось критично масштабно його нарощувати в них немає можливості. Коли президент України Володимир Зеленський говорить про те, що ракет сотні, а кабів тисячі, в цю цифру тисячі вкладається яка кількість тисяч, на превеликий жаль? Ну, наприклад, 3 тисячі кабів на місяць. Це середньостатистичний показник їх використання. Вони вже давно використовують в середньому 100-110 кабів на день, на добу. Uh-huh. І навіть більше інколи в них там збільшується кількість. Тому так, це така кількість. Сотні ракет, це мається на увазі не тільки ті ракети, які використовуються під час таких суттєвих ударів, як 1 червня, 8 липня. Uh-huh. Кожного дня по території України наносяться поодинокі удари. Ну, наприклад, по Одесі майже кожного дня прилітає «Іскандер». Або в напрямку Дніпра чи Запоріжжя, Кривого Рогу запускають ракети Х-59, Х-69. Також запускаються «Іскандери» в напрямку і на Миколаївщину, і так далі, так інше. Тобто
Це комплекс всіх ракетних засобів, які використовують росіяни протягом місяця. І це дійсно більше сотні одиниць. Геноцидники. Пане Олександре, вам дякую безмежно за такі прекрасні, зрозумілі роз'яснення. Спасибі за вашу позицію, за ваш час. Бережіть себе, до зустрічі. Дякую. Олександр Коваленко був, друзі, разом із нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив». І я, Ірина Узлова, говорила разом із ним. Наступної години я сюди вже повернуся. Зі мною буде інший гість про питання міжнародні, безпосередньо про саміт НАТО, очікування поговоримо. Ну, а зараз нагадаю, що триває наш збір на два мавіки для розвідників 45-го окремого стрілецького батальйону, 31-ї окремої механізованої бригади. 300 тисяч гривень нам потрібно, 80% вже зібрано. Поки буде нетривала пауза, друзі, долучайтеся. Пам'ятайте, що кожна гривня, 2-10, неважлива сума, важлива допомога. Ви бачите, що хай ворог і він втомлюється, виснажується, але на озброєнні в них ще всього чимало, і це чимало летить на наші голови разом, і протидіємо, щоб летіло на їхні. Кілька хвилин на пауза, я, Ірина Узлова, сюди повернуся, ви теж приходьте.